У Казахстані зазнав катастрофу літак авіакомпанії Back Air, на борту якого було 93 пасажири та 5 членів екіпажу. Повітряне судно упало поблизу Алматы незабаром після зльоту. 15 людей загинули. Літак «Фокер-100» вилетів рано вранці в п'ятницю до столиці Нур-Султана. Однак несподівано втратив висоту, пробив бетонну огорожу і врізався у двоповерхову будівлю неподалік від злітно-посадкової смуги. Вціліла пасажирка повідомила, що почула страшний звук, а потім літак полетів криво. Ще один пасажир розповів, що повітряне судно почало трястися десь через 2 хвилини після зльоту, коли набирало висоту. Влада заявила, що 70 осіб доставили до лікарень, 66 з них госпіталізовані. Багато постраждалих перебувають у важкому стані, тому кількість загиблих може зрости. Поки триває розслідування, польоти на лайнерах «Фокер-100» заборонені. Крім того, припинена діяльність самої авіакомпанії «Back Air». Середньомагістральні літаки «Фокер-100» розробили в Нідерландах у 80-х роках минулого століття. У 1997-му виробництво лайнерів цього типу завершилося. Голландський виробник уже пообіцяв сприяти розслідуванню. За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил поранення отримав один український військовий. За звітний період російсько-окупаційні війська порушили режим 1017 разів. У всіх обстрілах було застосовано піхотне озброєння. Від початку поточної доби і стану на 12 годину 27 грудня ворог тричі обстріляв позиції наших оборонців без застосування важкого озброєння. На озері Ван на сході Туреччини затонув човен із мігрантами. Повідомляється про 7 загиблих. Тіла 5 людей були виявлені на місці. Ще 2 померли пізніше в лікарні. 64 особи вдалося врятувати. Їх доправили до лікарень або в притулки. В човні були мігранти з Пакистану, Бангладеш і Афганістану. Ми плили з другого берега. Ми вже майже доплили, але лодка затонула. Більше 100 чоловік. У всіх вимикли паспорта. Човен перекинувся і затонув, підпливаючи до території району Адільцевас у провінції Бітліс. Сталося це близько 3-ї години ночі. На місці події триває пошукова операція. Озеро Ван розташоване недалеко від кордону з Іраном, але повністю на території Туреччини. Тож чому мігранти вирішили переплисти озеро, поки не зрозуміло. НАСА і Європейське космічне агентство ЄКА мають намір отримати зразки ґрунту з Марса. Для цього компанія Airbus розробляє для них особливу технологію. Для отримання породи буде потрібно 2 місії. Одна почнеться влітку 2020 року. Марсохід прибуде на червону планету і збере необхідні зразки. Під час наступної місії поруч із першим апаратом сяде другий, який завантажить контейнери в невелику ракету. На Земле у нас есть геологи, есть электронные микроскопы. Можно будет провести биологические эксперименты. То есть в наличии имеются все технологии. Мы сможем все изучить, найти признаки прошлой жизни на Марсе, лучше понять геологические процессы, которые сформировали поверхность Марса. Планетохід місії «Марс-2020» повинен прибути на червону планету в лютому 2021 року. Він збиратиме зразки каменів і ґрунту і поміщатиме їх у спеціальні трубки розміром із кулькову ручку. Усього таких трубок буде 36. Їх розкидують по поверхні, де марсохід буде вести спостереження. Завданням другого апарату буде зібрати всі ці 36 трубок. Для цього його обладнають системою штучного інтелекту. Через затримку комунікації між Землею і Марсом – усі свої завдання марсоходу доведеться виконувати автономно. Он должен будет обнаружить трубки в автономном режиме, а затем использовать роботизированную руку, чтобы их собрать, сложить внутри марсохода, а затем отвести в спусковой аппарат. Поки технологію тестують у лабораторії. Однак умови там і близько не схожі на навколишнє середовище Марса з перепадами температур і високими рівнями радіації. На наступному етапі марсохід випробують у пустелі Атакама. Якщо програма буде просуватися за планом, то другий марсохід вирушить на червону планету вже у 2026-му. А зразки ґрунту з поверхні Марса повернуться на Землю до 2031 року. Ще одна таємниця цивілізації майя відкрилася мексиканським археологам. На півострові Юкатан вони виявили давній палац, оточений високими деревами. Він розташований в археологічній зоні Кулуба, за 35 кілометрів від міста Тізімін.
Довжина палацу – 50 метрів, ширина – 15, а висота – 6. Мы только начинаем работать. Спасаем одну из самых объемных структур этого места. Работы продолжатся, в том числе и археологические раскопки. Это место привлечет много туристов. Археологи вважають, що палац будували у два етапи. Перший почався в період так званої пізньої класики, який тривав із 600 по 900 роки нашої ери. Завершилося будівництво в посткласичний період у 1000-х роках. Крім палацу, вчені знайшли ще 4 об'єкти – вівтар, руїни житлових будинків і споруду, схожу на піч. Цивілізація майя почала формуватися у 2000-х роках до нашої ери і занепала в 9 столітті нашої ери.